це Новоушицький район Хмельницької області. Це південь Новоушицького району. Виглядає вона ось так. Обов'язково вишивка на спині, тому що вишивка ж захищає, да, і душу, і тіло. Вони є більше вишивки на них є. Бачите, тут навіть присутній коричневий колір, дуже незвичний, до речі, коричневий колір на вишивці. У мене такої саме немає, ну мені чомусь її, до речі, ніхто ще не пропонував. Тобто це говорить про те, що це сорочка одного села. Розумієте? От не регіону, а саме села. Не району навіть. Ну я думаю, що може, можливо, я колись її знайду.